Традиційно Новий рік мирноградці зустрічають біля головної ялинки міста, яку встановлюють на площі перед Палацом культури України. Аби, хоч і не в дуже прохолодну, але усе ж таки зимову ніч ніхто не змерз, організатори підготували насичену та цікаву програму. Я желаю всем виноградцам в эту новогоднюю ночь хорошо отпраздновать, хорошо с хорошим настроением встретить. И чтобы весь год прошел только позитивно, только положительные события какие-то случались в жизни. А ті, кому би зігрітися запальних танців та конкурсів не вистачало, збиралося біля новорічного багаття, а ще можна було поласувати ароматним гарячим чаєм, готували який на величезному самоварі, що вміщує аж 100 літрів кип'ятку. А ну це самовар, який ми поставили для мешканців нашого міста, адже дуже холодна, прохолодна погода, і люди приходять, можуть нас безкоштовно зігрітися гарячим чаєм, ну і просто надає таку дуже класну новорічну атмосферу. Родзинкою свята став виступ Олександра Канунікова, більш відомого під сценічним псевдонімом Сандер Кан, який, до речі, вже не вперше дарує позитивні емоції мирноградцям. Очень нравится в новогоднюю ночь работать. Кто-то сидит дома, а мне круто работать, дарить людям какую-то эмоцию. Какие-то, я не знаю, они улыбались, они были настолько рады, и мне было настолько приятно. Эта отдача сумасшедшая. На головну ялинку завітав і очільник громади Олександр Брикалов, аби особисто привітати усіх із Новим роком. З Новим годом! З новим щастям! З новими планами, з новими победами! 2022 год! Год тигра мы с вами встречаем с надеждой на позитивные перемены. И я уверен, что благодаря взаимопониманию, сообща, мы преодолеем любые преграды. Кульмінацією свята став розіграш новорічної лотереї. Впродовж усієї святкової програми Дід Мороз та Снігуренька поширювали у натовпі лотерейні квитки. А призами були чайник, пилосос, мікрохвильова піч та телевізор. Пані Тетяна, що стала власницею останнього, неймовірно втішилася такому новорічному подарунку. Успіх не вірила, ніколи не вигравала, а тут на тобі. Такий приз. Дякую. А закінчилося загальноміське святкування Нового року дискотекою та, звісно ж, яскравим феєрверком.